почався запальний процес і тут, на цьому пальці. Але як ми почали тримати ті ваночки, він одразу після першої ваночки той процес пройшов. Тут він далі і далі, я думаю, що більше нема куди. Давай, сонце, ми потрошки, не переживай. Дуже ніжно буде. Це не треба щола. Ногу не дьоргати, бо буде гірше. Все. Ти тримаєшся, так трошки стискаєш, ногу не тримаєш. Все. Що, больно було? Тримайся. Ногу не тримаєш, бо буде гірше. Ви бачите, який це угол? Це ще от сюди вниз був, оце от. Звідси. О Боже. Ну не так больно було, правда, як ти думаєш? Мама Трошечки неприємно, звичайно, бо це ж... боляче тобі робила. Це, Набагато більше, бо я... Дивіться, у вас дуже довгий період оце от запалення. І я зараз максимально дам вам препарати, щоб зняти запальний процес. Але мені не подобається оцей валик. Будемо бачити за тиждень-два. Якщо краще не стане, от я бачу, він як зарубцювався, треба буде робити пластику бокового валика. Тобто забирати це, так? Ну, це чистка така робиться. Ну, там 2-3 шва і все, він просто знімає. Ви маєте на увазі, що там у тому кутку от було оце? Ну, да. Оце віддавало йому сюди. Ага. Я надію, що я все витягла. Я просто робила, але я не робила правильно. Я не до кінця. Не до кінця, так. робила. Крістіна, коли тут все, коли можна дуже... Добре, значить до суботи. В суботу мені треба, щоб ви прийшли. А п'ятниця? Я не можу, я курс веду і ви субота... в мене з понеділка я курс веду, і в мене немає часу взагалі. З дівчатами неділя зайняті. вихідна. Так. Ні, будемо в суботу. Ні, бо це... Вам до неділі і... Ми взяли шльопки, думали, що тут буде така велика операція, що не може бути. Дивіться, будете ставити таку тампонаду. Хоча б раз в 2 дня міняти. Це обов'язково потрібно, бо я зараз забрала угол нігтя. Цей валик ще більше як захист закриє цей ніготь нам. Це для того, щоб не терся ніготь з боковим валиком і швидше зажило. Да, але ви будете капати все рівно 2 рази в день на той валик, що там. А вже завтра ввечері можете поміняти, або ранком в понеділок. Тампонаду саму, добре? Мені це не пишете, то мені Так. я тут все так гарно пам'ятаю, а виходить звідси і... Краще трошки. Так. Його так не болить, його лише... Так робила, як я вам казала. Педикюр. Зараз буду робити тебе. Скільки йому років? 12. Це вже козак. Ти перетерпів угол, я тобі зрізала. Зараз вже все. Нічого не буде боліти. Да, саме страшне позаді. Я покладу зараз тетаночку, але тут таке все мокре, не знаю. Якщо вона відклеїться, приїдьте, будемо підклеювати. Добре? Якщо так і там нападе... Ви в місті живете чи за Ні, містом? ми в районі, але це не питання на телефоні. Ми в районі живемо. Тому що вас не ганяти, я сьогодні поставлю. Я кажу. Не знаю, як вона протримається. У нього вологість в стопах, треба пудру сюди йому підсушувати. На пальчики, між пальчиками.
Бо якщо буде постійна волога, то теж відклеюється. Ну що ти диш? Та то не больно, чого ти? Зверху кріплю. Нічого немає, це вже... Як вагітні. Ну так. То не остре око, то Все добре. спеціально. То всі бояться, це шприц матеріал, це не укол. Це просто гель тут. Через той шприц попадає. Больно? Ну, позволиш мене. Це добре? Я нічого не почувствувала. Бачиш? Ну, ти зато дихав так, як ніби в космос маєш летіти. Це клас? Супер. Якщо треба буде робити процедуру, на цей тиждень до школи не підеш. Ура! В школу не підеш. Ви вже будете там панувати, так як я показала. так? Ну, я вам показувала, в принципі. Я не думаю, що це Ну так, він мені не дозволяє так як робити. Ну. Це саме... Ну, трошки неприємно, але потрібно аж туди, йому під ніготь ставити капарін. Якщо ми будемо так, то ми будемо ходити так місяцями. Так. А футбол не загорання. Футбол вже точно не скоро. Десь ще дім став. Ну, тут я трошки придавила. На булочку. Чуть-чуть сонце. Все, вже нічого. Помаленьку пускаю. У мене такі. Я мала придавити проволоку і піджала його ранку. Вибач, сонце. Це не мало так бути, але так вийшло. Да, це все пошло не по плану. Ти дивись на мене, не там дивись. Бо ти лякаєшся, коли ось дивишся. Все, все. А ця планка скільки має бути? Нитка? Ні, ця планка цю, що поставила. Яка планка? Ну, це. Тампонада. Так, Вона хай буде, поки сама не випадеть. сама Але має. ви промиваєте і капаєте все туди. І вона сама має Ну, якщо випаде, покладіть нову, звичайно. Ні, а я маю на увазі оця, це колечко, скільки? Нитка, я ж кажу, проволока, нитка. Це нитка, Це нитка? да? Ну це проволока така, да. Титанова нитка називається. Ага, і вона, якщо випаде, то треба... Ні, ви прийдете через 1,5 місяця до мене. Навіть через місяць в вашому випадку ви запалені. Я гляну, ну, через 1,5 міняємо, в принципі. Ага. І ставимо іншу, да? Да.
Вона має повністю відрости, але має зафіксовано відростати. Зафіксовано з ниткою. Вона не буде давати нігтю скручуватись. Але от вона має повністю сюди відрости. Ну, тобто ніготь має відрости, зафіксовано з ниткою. Тоді, коли вже все рівно, ми вже знімаємо вам титаночку. А капати і ставити ту бумажку скільки часу треба? Чи Це тампонада має бути завжди в нього. Якщо випадає, ви нову кладете. Я вам скажу, коли можна не ставити. Ви весь період цей маєте слідкувати, щоб вона там стояла. Між нігтем і боковим валиком, там всередині. Не зверху, зверху вона нічого не дасть. Для чого це? Для того, щоб ніготь не терся з боковим валиком і швидко зажило. Тому робиться така прокладочка. Тим більше зараз буде розкручуватись ніготь від титанки і буде тертися з валиком. Тому таку прокладочку треба ставити обов'язково. Ви далі все робите, промиваєте капельки. Чим частіше, тим краще капати. Ой, промивати. так, я так само. Це Да, у вас так? ці, да. Так. Супер. Угу. Да. Але там понадо, щоб було. А так, коли я знімаю ту тампонаду, то можна мити ноги, все так зазвичай, як Звичайно.